те, що тут відбувається, це з категорії неймовірних мрій, мрій, які обов'язково здійсняються, чи неочікувана річ взагалі в твоєму житті? Грати роль Людмили Гурченко, скажімо. Ну, в принципі, неочікувано. Я ніколи не думала про те, щоб грати саме цю роль. Але можу вам сказати, що нічого просто так не приходить, так? І дуже багато треба працювати для того, щоб навіть запропонували таку роль. Я дякую, що мій образ, якщо ви бачите, він навіть зараз ретро. Він подобається? Так, да, він дуже прикольний. Де ми ще побачимо тебе в новорічну ніч? На Інтері, власне. На новорічні свята ви побачите мене на каналі Інтер в деяких проєктах. Це програма «Мелорама», «Карнавальна ніч» та у Семена Горова в фільмі «Зіркові канікули».